Він був турботливим батьком та люблячим чоловіком. Саме так згадує свого коханого Ірина Малахова, дружина загиблого військовослужбовця Віталія Чуйка. Чоловік воював у лавах 111-ї окремої бригади тероборони, служив старшим механіком взводу матеріально-технічного забезпечення. Вже минуло десь півтора року. Досі ми не сприймаємо його мертвим. Він для нас живий. Буває, ми з ним розмовляємо. Часто ходжу на кладовище і досі ходжу. Мені там дуже добре. Військовий боронив Луганський, Харківський та Донецький напрямки, але 26 жовтня 2022 року загинув у бою, отримавши міновибухові травми, розповідає Ірина. У чоловіка залишилася донька. Жінка каже, цьогоріч, 13 травня, коханого посмертно нагородили орденом «За мужність». Постійно якийсь нам щось напоминає про нього, і ми його згадуємо. Звичайно, згадуємо зараз ще у нас сльози на очах, і в неї в мене. Ми ще не відійшли. Нині Ірина хоче, аби на честь коханого перейменували одну з вулиць Запоріжжя. Для цього створила петицію на сайті міськради, яка набрала необхідну кількість голосів та була ухвалена на сесії. Звичайно, я б хотіла, щоб та вулиця Товариська, на якій він прожив все своє життя, щоб я йшла по цій вулиці Віталія Чуйка. І дуже, якось для мене це було б дуже важливо, і для нашої доньки дуже важливо, щоб про нього знали, шанували, пам'ятали, що він був такий воїн, мужній, героїчний, що він віддав життя за Україну. Голова робочої групи з питань устаткування реєстру урбанонімів міста Запоріжжя Тетяна Михієва каже, на перейменування вулиці ім'ям загиблого військовослужбовця потрібно до 3 місяців роботи. Дружина загиблого, вона має право подати це звернення, і ми можемо розглянути пропозиції, які вона надасть, як вулицю, в якому районі він мешкав. То за пропозицією дружини вже на робочій групі по закону про місцеве самоврядування будуть розглянути ці пропозиції. Знову ж таки, за вимогами закону буде винесено на громадське обговорення, і за результатами громадського обговорення будуть надані пропозиції до підготовки проєкту рішення. Крім перейменування вулиці на честь Віталія, незабаром у центрі міста з'явиться і призма, каже Ірина. Також жінка планує посадити сад сакур та встановити меморіальну дошку на школі, де вчився коханий. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.